У попередній серії ми з вами подорожували давнім некрополем перших царів, які будували піраміди у Саккарі, Дахшурі та Мейдумі. А сьогодні ми вирушаємо на північ, до легендарного плато Гіза. Тут син фараона Снофру, використовуючи досягнення цілого століття будівництва гігантських усипальниць, зводить для себе нове диво світу. Ім'я цього фараона відомо кожному – фараон Хуфу, або, як його назвали греки, Хеопс. Його піраміда отримала ім'я Ахет-Хуфу – горизонт Хуфу, яку сьогодні туристи називають просто Велика піраміда. Коли в середньовіччі піраміду відкрив місцевий халіф Аль-Мамун, його вразило те, що він там знайшов. З записів халіфа нам відомо, що це було поховання давнього царя, який весь був обкладений золотом. Усі знайдені скарби були вивезені до палацу халіфа в Каїрі. На жаль, їх слід на цьому втрачається, бо відтоді жоден предмет із гробниці не дійшов до наших днів. Усередині вона тепер абсолютно порожня. Зокрема, була втрачена і мумія фараона Хуфу. Хоча за життя цей фараон не користувався такою любов'ю народу, як його батько. Ймовірно, він був тираном, який обожнював самого себе. У його заупокійних храмах майже немає зображень богів, до яких ми звикли в царських усипальницях. Усе було присвячено лише йому, істинному Богу на землі. Зараз дуже важко знайти рельєфи з його храмів, оскільки вони майже повністю були розібрані на будівельні матеріали. Наприклад, у проході воріт Бабель-Фатух у Каїрі можна побачити на плитах зображення, де цар Хуфу побиває бегемота. Ось вам спадок давнього царства. І саме тому мені боляче дивитися на всі визначні пам'ятки Каїра, що належать до раннього християнства та середньовіччя. Адже не лише облицювання, а й навіть стіни храмів повністю розбиралися для будівництва нових споруд. Від давньоєгипетських чудес часто залишалися тільки фундаменти. Зате всі дивуються: о, як же були зведені всі ці чудові мечеті? Відомо як – сокирою та киркою, якими відокремлювали плити від пірамід. Вони навіть використовували оцтовий розчин, щоб швидше відділити блоки. А в пізніші часи просто підривали кладку. Адже так простіше добути камінь, якщо все саме розвалиться. До речі, хоча давні єгиптяни не любили царя Хуфу, вважаючи його нечестивим і самозакоханим, і після його смерті статуї сильно пошкодили. Не вірте тим, хто каже, що залишилося лише одне його зображення на маленькій статуетці в Каїрському музеї. Насправді є щонайменше 3 вцілілі скульптури цього царя, а також багато уламків для тих, хто любить складати пазли. Поруч із пірамідою знаходиться також некрополь простих людей, які брали участь у будівництві. Він наочно показує, наскільки складним і жорстоким було зведення цієї піраміди. Адже там дуже багато травмованих, задавлених і понівечених тіл, тож не дивно, що Хуфу ненавиділи. Сусідня піраміда Хафраур, Хафра Величний, трохи менша, хоча вона здається вищою, оскільки розташована на вищій частині плато. Відмінною рисою цієї піраміди є збережене облицювання на вершині. Єгиптяни ненавиділи Хафру не менше, ніж його батька, адже за правління обох фараонів країна зазнала великих лих. Храми були закриті, бо Богом вважався сам фараон, а народ замість обробітку полів змушували будувати піраміди, тому його статуї також були розбиті. Але спадкоємець Хафри, Менкаура-Нечирі, божественний Менкаура, вирішив це виправити. У єгипетській міфології збереглася легенда про те, що коли Менкаура прийшов до влади, він знову відкрив храми і відпустив робітників, які працювали над зведенням пірамід, по домівках. Жителі країни не знали, як віддячити такому доброму і справедливому фараону, тож Менкаура був певен, що боги щедро його винагородять. Та раптом, у пророчому сні, фараон дізнався, що жити йому залишилося лише 6 років. Не розуміючи, чому боги на нього гніваються, цар звернувся до оракула Маат, богині правди.
І оракул відповіла, що його життя було скорочене, тому що він надто добрий і не виконав того, чого бажали боги. Єгипет мав переживати лихоліття протягом 150 років. Хуфу і Хафра це розуміли, а Менкаура – ні. Коли цар почув це, він наказав виготовити багато світильників. І кожної ночі запалював їх, влаштовуючи веселі бенкети при світлі смолоскипів. Він робив це для того, щоб 6 відпущених йому років перетворилися на 12, ніби богиня Маат сказала неправду. Хоча якби Менкаура просто перестав чинити добро і став таким самим жорстоким деспотом, як його попередники, то, можливо, богиня Маат скасувала б свій вирок. Адже вона помилувала Хуфу, який теж намагався діяти всупереч долі. Але усвідомивши, що його вчинки не до вподоби богині, він вчасно схаменувся. Попри цю історію, не варто забувати, що піраміди все ж були всенародним проектом. І хоча безпосередньо будували їх не так багато людей, близько 10 тисяч робітників, це були найкращі майстри свого часу – каменотеси, різьбярі, художники. Їхня робота вважалася надзвичайно почесною і вимагала великого вміння, а іноді й подвигу, адже ці гігантські піраміди вони зводили всього за кілька десятків років. Але участь у будівництві брала вся країна. Це й логістика матеріалів, і видобуток каменю в кар'єрах та Асуані, який транспортували Нілом і прокладеними від нього каналами, вирощування зерна для коржів, худоби для харчування робітників, ячменю для варіння пива. Піраміди були національною гордістю, чимось грандіозним і величним, що вражало уяву. І головне, вони були запорукою того, що цар, відправившись у потойбічний світ, приноситиме благодать і процвітання всій єгипетській землі. Менкаурі належить 3-я велика піраміда в Гізі, яка завершує цей величний комплекс. Адже це не просто 3 окремі піраміди, що належать 3 різним царям. Це проекція сузір'я Оріона на землі. Оріон був небесною формою бога Осіріса, володаря загробного світу, який переміг смерть. І Гіза протягом тисячоліть вважалася великим горизонтом до світу потойбічного. Окрему увагу варто приділити ще одному відомому жителю цього давнього некрополя – Сфінксу, який серйозно, але злегка усміхаючись, дивиться на вас своїм несправедливо знівеченим обличчям. Великий страж часу і історії. Він не знайшов захисника в середньовіччі, коли один вельможа, не змирившись із тим, що місцеві жителі досі шанують це божество, заліз на статую і відбив їй ніс, зіпсувавши обличчя великого гора в сонячному сяєві. А давні фараони так піклувалися про могутнього Сфінкса. Навіть греки та римляни неодноразово його відновлювали. Щоправда, коли люди дізналися, що сталося, вони роздерли того, хто осквернив їхню святиню, і частину його тіла викинули в Ніл. Слово «сфінкс» грецьке і до давнього Єгипту не має жодного стосунку. Але все ж, коли ми говоримо «сфінкс», одразу згадуємо саме його. Хоча в єгипетському мистецтві було багато подібних фігур. Усі ті сотні сфінксів, що охороняють давні храми, однаково наслідували його, як праотця, що лежить тут уже багато тисяч років. Сучасні єгиптяни, за прикладом своїх предків, називають його Абуль-Хуль – батько жаху. І навіть коли країна стала мусульманською, люди все одно продовжували поклонятися Сфінксу, що, як ми бачимо з історії його носа, дуже дратувало чужоземних правителів. Його вважали охоронцем розливу Нілу, шанували як джерело родючості єгипетської землі. Насправді прості єгиптяни так шанобливо ставилися до нього, тому що він, по суті, був єдиним божеством, яке вони могли бачити на власні очі. Адже зазвичай усі статуї богів були сховані в храмах і доступні тільки вищим жрецям та фараону. А тут, попри оточуючу стіну, образ був видимий і пов'язаний із глибокою давниною, уособлював силу всіх предків, яка передавалася через правлячого фараона у світ. Саме тому він завжди був дуже популярним.
У нього на голові є отвір, у який за часів фараонів вставляли різні корони. Крім того, шукачі скарбів пробили там дірку, намагаючись знайти приховану гробницю. Проте жодних гробниць у ньому немає, і навіть прихованих ходів під ним теж немає. Усі підземні ходи знаходяться ближче до пірамід, а під сфінксом є лише порожнини, створені підземними водами, які досліджували вчені, але нічого там не знайшли. Але насправді сфінкс вражає навіть більше, ніж піраміди. Це важко пояснити, але здається, чим довше ти на нього дивишся, тим більше проймаєшся його незворушним спокоєм, який випромінюється від нього, як світло від сонця. І тим важче стає відійти від нього. Настільки сильно він захоплює твою свідомість. Кажуть, що він усе чує і бачить. Його вухо, здається, вловлює звуки минулого, а очі, що тисячоліттями спрямовані на схід, вдивляються в прийдешній день. А в легкій зворушливій усмішці на устах прихована глибинна суть часу. Закінчується період давнього царства, золотої епохи ранньої єгипетської традиції. Царі 5-ї династії переносять свій некрополь трохи південніше, в Абу-Сір. Царі 6-ї династії нарешті отримують титул Пер-Аа – Великий Дім, який через біблійні тексти дійде до наших часів, як фараон. Але після Гізи більше ніхто не будував таких грандіозних пірамід. Закінчилася також епоха, коли цар вважався живим богом, який править на землі. І такого рівня могутності єгипетський фараон не зможе досягти вже ніколи.